На в'їзді до Києва прикордонники виявили священника, який підтримував російських окупантів. Під час перевірки московського попа прикордонники встановили, що цей чоловік під час окупації одного з селищ на Київщині співпрацював з окупантами, годував їх та надавав інформацію про українців. Зі свідчень одного з утримуваних окупантами українців відомо, що в підвалі церкви проросійського настоятеля утримували волонтерів. У мережі також є інтерв'ю священника, де він говорить, що війна в Україні – це покарання за гріхи, а росіян на наших землях давно чекали. Я вам скажу так, якщо б у 16-му году війська прийшли сюди, вас би цвітами зустрічали. За вас, так? Тому що в 16-му году треба було підтримати Януковича, а ніколи не вернувся. То 14-му. Слышали, як наші українські солдати привезли дорогу, хай їдуть. Прикордонники передали любителя руського міра співробітникам Нацполіції.